Добрий день, Микола Петрович. Добрий день. Микола Петрович, де ви були 26 квітня 1986 року? Я був в місті Вінниці 26 квітня. Пам'ятаєте цей день? Ми практично мало що розуміли, але слухи йшли попереду офіційної інформації. Через скільки днів ви вже потрапили в епіцентр подій? 4 травня вже був Чорнобиль. Коли ми під'їхали і побачили назву Чорнобиль, це було щось з чимось. Відчуття тривоги одразу? Шален. Ми не бачили ворога і не знали, який він дає взяти. Це навіть гірше, чим з кимось в бій піти. Бюрократичні перепони заважають надавати належну соціальну підтримку тим, хто постраждав внаслідок аварії на ЧАЕС? В великій мірі так. Але це формується на рівні найвищої влади. Але на рівні самих громад може бути окрема додаткова підтримка. Вона є у Вінниці? Так, звичайно. Нам допомагають, фінансують. Спасибі, що так вона є. Вітаю глядачів програми «На часі» на телеканалі «Віта». Мене звати Олександр Бойцун. 38 років тому сталася одна із найбільших техногенних екологічних катастроф у світі. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції. 26 квітня 1986 року на 4-му енергоблоці ЧАЕС вночі в результаті серії вибухів був повністю зруйнований реактор. Значна кількість радіоактивних речовин потрапила у навколишнє середовище. Пожежа на енергоблоці тривала більше тижня. Радіоактивна хмара, яка утворилася внаслідок цього, накрила не лише Україну, а й понад 20 країн світу. Тисячі людей, в тому числі і вінничан, не шкодуючи себе, ризикуючи власним життям, не вагаючись, тоді кинулися захистити світ від смертельного лиха. Яким був той час, який розділив наше буття на до і після? І як зараз живуть ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції? Говоримо із гостем ефіру, головою обласної ради громадських організацій «Союз Чорнобиль України» Вінниччини, співголова консультативної ради Вінницької області Микола Петрович Бойчук. Сьогодні до мене завітав, я вас вітаю. Доброго здоров'я. Микола Петрович, ви ліквідатор аварії на ЧАЕС. Так. Ви потрапили туди як працівник управління внутрішніх справ облвиконкому на той час. Так. Ви розуміли в той день, коли ви їхали, це вже був початок травня, куди ви їдете і яка там небезпека? Я просто був викликаний дільничним інспектором за місцем мого перебування. В те, що мене викликають відрядження в УВД Вінницького облвиконкому. Які там я мав виконувати завдання? Мене ніхто не повідомляв. Просто мене викликали по тривозі, щоб я прибув з своїм чемоданчиком на перебування десь відряджень. І це було, таємниця. Але вона просочувалась тихенько, так скажемо, по шопотках. Це був наказ, ви вимушені були його виконувати? Так, я працював, бо я був в погонах, я мав і повинен був прибути за місцем прибуття виклику мого старшого керівництва. У чому полягала ваша робота вже там? Чим ви займалися? Ну, це був загін правоохоронців Вінниччини, який відбув в Чорнобиль. З 4 по 19 травня ми там перебували. Час прибуття в нас був, скажімо, лімітований. Ми розуміли, що їдемо на виконання певного завдання. Потім згодом, ми вже коли побачили надпис «Чорнобиль», в нас змінились всі, поняття,
враховуючи ті слухи, які вже дійшли. Ну, хоча ми не знали глибини цього питання. Тим більше, що ми не були фахівці. Це все рівно, що зібрали просто дядьків і тіток і повели десь щось робити. І не знаючи що, і не маючи ніяких інструментів, ми просто прибули туди. А який ворог, де він, що він і як він, і чим його бачити, це було саме страшне, саме тяжке в нас. І, скажімо, якихось елементарних понять, до чого ми йдемо, не було. Тим паче, що ворог невидимий. Ворог невидимий. Зрозуміти, помацати його, знайти, побороти. Ну, ми не знали шляхів цього. І це було чесно і справедливо, я вам кажу, як воно було. Тим більше, з 4 травня, це там, мабуть, верхнє керівництво нічого не розуміло, що воно твориться в цьому відношенні. Не розуміло і не повідомляло населення, тому що довгий час тримали в секреті, що відбулося на Чорнобильській атомній електростанції. Я говорю про уряд тогочасного Радянського Союзу. За той час, який ви там прибували, 2 неділі, з 4 по 19 травня, ви були забезпечені засобами особистої безпеки? Вас інструктували, як потрібно себе там поводити для того, щоб вберегти насамперед власне здоров'я? Ні, справа в тім, що фахівців було мало, перше. Інструментів для захисту і, скажімо, реєстрації рівня опромінення, нормальних і тих діючих не було, вони були відсутні. І часу пройшло мало. І фактично, можливо, навіть людей було більше, чим потрібно було б на той час. Ну, перший день мого прибуття, чи нашого прибуття загону, в Чорнобиль було таке. Приїхали автобус, стали біля, в центрі міста, біля міськвиконкому. Там в білих халатах люди, в військовій формі, траншеї, плівка целофанова, рови ці викопані, небо чисте, чисте, ні одної хмаринки, тобто розігнали хмари, щоб дощ не пішов. Була боязнь того, щоб не змити радіоактивну цю речовину, яка впала в пиловому вигляді в різних місцях, в залежності від дальності від станції, не змило в річку, в Прип'ять. Тому що Прип'ять могла б зразу в Київ принести цю радіоактивну речовину, яка б забруднила питну воду. І таким чином, якраз за рахунок того, що котловани і плівка, і ця вода, що якщо дощ піде, щоб її змило і разом з цією, щоб воно осіло там і його там блокувати. Таким чином. Наскільки це дало результат, наскільки її бомбардування, чи, скажімо, закидання реактора різними, скажімо, речовинами, які б зменшили викид радіоактивних елементів в повітря. Да, робили все. І вчені рекомендували, консультували, і, скажімо, думали експромтом. Потрібно було реагувати миттєво. Так, так. І тому ті, хто прибули, перші прибули ті пожежнички, молоді хлопці, яких 6 чоловік, і в тому числі і Телятніков, і там інші, ну, віддали дуже велику частину свого життя і пішли з життя. Ось. Це були ті, які захистили вже нас, щоб ми не пропали. Ті, що прибули за ними. Вони просто були першою шеренгою, яка амбразуру закрила своїм тілом. Але не закрила, тому що там треба було, вони зробили все, що могли. І поклали своє життя на щит. Що вам найбільше запам'яталося за той період, який ви там перебували? Саме шкода було то, що люди покинули, залишили свої домівки. Очікування привид, як його називають. Так, очікування того, що вони повернуться. Місто-привид Прип'ять. Це саме молоде місто, де, скажімо, бабусь не було. Ви розумієте? Там бабусь не було. Там була молодь. Чоловік, дружина, діти. Одна, двоє дитини. І, скажімо, там не виросли до бабусь ті люди, які там були.
Бо це місто, яке було супутником, яке було, якраз розраховувало, ще добудують. П'ятий запустять, шостий добудують, і реактор. Вони там будуть, реактор, да, і вони там будуть мешкати все своє щасливе життя. А тут їх вивезли. І вони залишили в мотоциклах ключі, корови на привязі, собак на привязі, бабусю свою хвору стареньку, їй 90 років. Який буде дядько чи тітка вести свою бабусю 90 років? А мені доводилось виводити... Часто вони відмовлялися самі їхати. Звичайно. Але коли літні вони такі люди хворі, не а їм казали, що вам на 2-3, ну, на кілька днів відбудете, то чого ж цю бабусю смикати? І потім вона залишиться на призволяще, поки ми їх не евакуювали, вже коли прибули ті загони, які проходили до евакуації. Бо їх вивезли тоді автобус, організували, до речі, дуже багато автобусів, дуже багато автобусів. І розвезли цих людей на край світу, як то кажуть, по всій нашій державі. І в тому числі по Україні. І навіть на нас на Вінниччині, там, скажімо, на Немирівщині, завезли їх це нові обіходи. Це нове село в Самчинцях Немирівського району. Але ж таких населених пунктів, куди відбули, і в тому числі і в Вінниці, і в інших населених, великих населених пунктах, було дуже-дуже багато. Це сотні тисяч евакуйованих. А на сьогоднішній день у нас 1 200 000 інвалідів, які на терені всієї України, скажімо, ну, є така група людей. Десь так. У ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції брали участь також близько 6 тисяч вінничан. Скільки з них досі проживають у нашій області і як вважаєте, чи достатньо їм приділяють уваги? Ну, я скажу, що сьогодні, дякуючи нашій взаємодії і зверненнях, це, ну, серйозна робота. І коли ми колись, це розумна думка відбулася в Чорнобильській громадській, що шановні керівники влади, до яких ми зверталися, а потім вони вже один другому якби передавали по естафеті, бо це було чесно і справедливо. Ну, загинув ліквідатор, немає його. Залишилась дружина, то ви її хоч раз десь уважте, дайте їй пару цих копійок, щоб вона відчувала себе, що ви пам'ятаєте про її другу половинку, то, яку вона чекала і не дочекалася. І так, да, у нас прийняли рішення і міська, і обласна влада, і сьогодні вони шанують цих людей. І дуже, ну, жаль, але вмирає наших побратимів дуже багато. І, скажімо, сьогодні важко сказати, яка чисельність цих людей, але їх десь багато за 2 500 чоловік, які вже пішли за межу. Вшанувати пам'ять тих, хто вже не з нами, наш обов'язок, але потрібно надавати і належну соціальну підтримку тим, хто живий. Хто потребує цієї підтримки на лікування, на покращення свого стану здоров'я, який забрала ця зірка полин, як її ще так називають. Ми розуміємо, що до кількості тих ліквідаторів, які роками проживали на Вінниччині, з початку повномасштабної війни додалися і внутрішньопереміщені особи. Як на вашу думку, які завдання щодо підтримки ліквідаторів, які зараз перебувають у нашій громаді і постраждалих через аварію на Чорнобильській атомній електростанції, потрібно вирішити невідкладно, саме зараз? Ну, перш за все, треба людські відносини. Треба, щоб увага департаменту була прикута і влади прикута до цих людей. Щоб, по крайній мірі, ми знали ті питання... Якого саме департаменту? Соціальної політики? Соціальної політики, міської влади. Загалом. Щоб ми знали, які їх найбільше турбують питання. І чітко спрямували їм відповідь. Що ось ці питання, такі, наприклад, по квартирах.
В нас є певний, скажімо, обов'язок держави, законні права, і право на це гарантує держава, але вони повинні бути от в такому ритмі передбачені. Поставити на облік, бо в когось зруйнований будинок, комусь треба відновити, а комусь треба десь, скажімо, надати фінансову підтримку на відновлення. Таким чином просто треба забезпечити. Але я знаю, що сьогодні в місті Вінниці є, скажімо, група, яка працює в департаментах, тобто в правобережжі і в лівобережжі, яка фіксує цих людей і ставить на облік, і вивчає їх потреби. Вирішення проблем із пенсійними виплатами для ліквідаторів постраждалих. Які зрушення є у цьому напрямку? І чи позитивні вони? Так, ми все життя, ліквідатори, ставимо собі пріоритет здобувати і шукати, і вирішувати конституційний спосіб, скажімо, реалізацію тих питань, які передбачені в чорнобильському законодавстві. Але інколи вони і не вирішуються в силу тих чи інших обставин. Які вони можуть бути? Ну, ці обставини вирішуються складно з тих причин, що інколи не вистачає фінансів. Раз. Інколи близькість до ворога. І так далі. Для нас, наприклад, сьогодні важливим є питання, щоб разом з владою вирішувати ті питання, які наболіли нас і які нам стоять на порядку денному в першу чергу. А це турбота про людей, це чуйність, людяність. І тут ми знаходимо часто компроміси, скажімо. Хоча не так легко їх здобути. Наприклад, в сфері того, що лікування. Кожна людина потребує ту чи іншу, скажімо, процедуру лікування, але не завжди вона є безкоштовна, не завжди вона є, скажімо, такою, яка доступна для людини. Але коли говоримо про пенсійне забезпечення, то воно повинно бути відповідно до чинного законодавства. В кожного був документ про те, в якому році він був, що він там робив і які завдання він виконував. І від цього залежить глибина пенсійного забезпечення. Але є певні обмеження. І от нещодавно там було прийнято рішення Конституційного суду про те, щоб зняти обмеження з виплати по пенсійному забезпеченню відповідно до рішення Конституційного суду. І для чорнобильців. Саме для чорнобильців, так. Да. Бо були такі звернення. Але інколи деякі чорнобильці, не отримавши первинних документів там ще на зорі, скажімо, того, коли вони перебували, ну так трапилося, що хтось десь віднісся до цього, як то кажуть, ну просто не подумав про це. І залишився на призволяще. Бо сьогодні вже 38-ма роковина, а в нас ну, прийнято так, що коли в тебе нема бумажки ще з вчорашнього дня, то ти ну, просто вибач. От. І так виходить, що сьогодні підтвердити якісь, а там десь архіви згоріли, а там десь нема, а там десь розійшлось підприємство, а там ті криси, миші і водою залило. Ну, всякі моменти були. І багато хто потерпів в цьому відношенні. Хтось десь в суді відновив, хтось інші проблеми. Але, розумієте, боляче інколи людям, які не можуть відтворити того і відвосстановити те, що в них дійсно воно було. Що сказати, що самі винні? В деякій мірі – да. Але будемо так казати, що і вони і не винні. Але так сталося, як не гадалося. І на сьогоднішній момент ми мусимо йти по шляху конституційному там забезпечувати ті права, які є. А права забезпечуються відповідно до нормативних документів. То представив документ – є, не представив – вибач. Микола Петрович, ви сказали декілька слів про медичне забезпечення. Наскільки гостро зараз стоїть питання по фінансовому забезпеченню на лікуванні та покращення здоров'я постраждалих? Колись я б сказав, що погано.
Сьогодні я скажу, що добре. Бо відмінно сказати, ну, знаєте, це трошки, ну, якби лицемірно. Але чого добре і чого погано? Колись було погано, бо, скажімо, добитися десь потрапити було важко. Зараз можливо потрапити безкоштовно на якесь санаторне лікування, до прикладу? Ну, про лікування взагалі в спеціалізованих закладах чи в лікарні, я вам зразу скажу, що да, сьогодні йдеш до сімейного лікаря, сімейний лікар відписує направлення до якогось спеціаліста, навіть якщо це кардіолог, там, імунолог, і він тоді вже проглиблює, куди тобі треба звернутися, щоб ці свої проблеми, да, це проходить час певний. І сьогодні в обласній лікарні це питання вирішується, я скажу, дуже добре. Ну, я розумію, що по-всякому буває. Але там йдуть, якщо б ти прийшов туди, приймають дуже добре, відносяться хорошо, часу займається дуже багато, щоб це все вирішити. Але нема того, щоб десь штовхатися, стояти в черзі, у спину когось штовхати, нема того. Але треба завчасно думати про свої питання, про свої проблеми. Можна сьогодні потрапити і в міські заклади медичного забезпечення, через сімейного лікаря, куди хочеш, на київський є заклад, який для тих людей, які мають посвідчення, довідку про це, якраз в департаменті реєстрували спеціально наших представників про те, щоб вони прийшли з довідочкою, що вони стоять на обліку і їх беруть, і безкоштовно роблять рентген, там, УЗІ, до спеціалістів, ти приходиш... Ну, як кажуть, нас як дядько звідти виходиш. Тобто ти вже все про себе знаєш. Ось. А якщо треба потрапити ще кудись, без проблем. Треба в диспансер, в тому, якому ми були. Ну, сьогодні там лікують не тільки нас. Я не буду в силу обставин нашого сьогоднішнього буття говорити, кого там ще лікують. Але я скажу, що добре лікують. Добре лікують. І є, скажімо, відділення, там десь серце, чи там десь ще опори руху, реабілітація красиво йде. І якщо треба, там можна бути довго і лікуватися. Але, як правило, мені сказав один хірург, коли оперував і сказав, там, що не обов'язково, щоб ти тут був 10-15 днів. Відчув себе добре, йди додому, приходь завтра на перев'язку. Три дні пройшло, ти вже маєш право і можеш ходити. Хочеш піти додому? Да. І це саме найкраще. Якість надання медичних послуг. А стосовно путівок, ну да, сьогодні в законі в нас передбачено, і путівки мали б бути. Але це не рівень міста і області, а це на вищому рівні нам просто сьогодні Кабінет міністрів, ну, чи, скажімо, Верховна Рада, тобто при прийнятті бюджету цих грошей на лікування, тобто на путівки, не заклали. Ну, скажу від себе особисто, тому що від всіх я не маю права сказати, що я розумію цю проблему. Бо це дорого, а в нас сьогодні є ще багато проблем. Але з другої сторони, і місцеві органи влади, і, скажімо, знають про те, що ми просимо, якщо є буде можливість, щоб, і, до речі, ми сьогодні форму 70-ту до інформації наших товаришів, якраз з департаменту повідомляли, що треба пройти форму 70-ту. І, можливо, влада місцева, можливо, центральна трошки делегує там копійочок. І десь хтось, коли де вже дуже шкурно треба когось покласти десь в якусь, скажімо, в якийсь санаторій. А ви ж знаєте, що їх розбили вороги, ці санаторії. І вони сьогодні, ну, покалічені або так. І, але можна і треба. Тоді форму 70-ту, дорогі колеги, відновлюєте, приносите в департамент соціальної політики, і вони вас беруть на облік. А може десь хтось і дасть пару копійок. Ви допомагаєте вирішувати ці питання тим, хто звертається до
громадських організацій ваших. Які зараз основні завдання стоять перед Союзом Чорнобиль України і з якими запитами звертаються до вас люди? Ну, як правило, люди звертаються з простих питань. Когось пенсія, когось навіть посвідчення те треба перереєструвати, і звертаються ті, які там як тако от на початках аварії на Чорнобильській АЕС приходять з тим посвідченням, які не перереєстровані. Бо їм було вигідно працювати десь і мовчати про те, що вони там чорнобильці і мають. А сьогодні, коли їх вже чорнобильський біль зламав, а чим далі від Чорнобиля, тим більше хвороб проявляється. І ці люди вже здаються по здоров'ю, і їм доводиться вже шукати захисту і прихистку до того, щоб, як казав один лікар, що нема хворих чорнобильців, є просто ті, які не до обстежень. В принципі, для вирішення цих проблем вони можуть в подальшому теж звертатися до вас. 100% вони можуть звертатися, і ми їм допоможемо, і, скажімо, протягнемо руку допомоги. І в тому числі ми сьогодні із департаментом міської влади дуже в гарних стосунках. І дякуючи якраз керівниці Валентині Романівні, ми вирішуємо масу питань. І є такі питання, які просто чисто людські, і вони не доходять до найвищих керівників міста. Але є ті, які організовані, які ми проводимо цивілізовано, і зустрічі, і розмови, і ті дебати, які ми проводимо на предмет, які найголовніші питання. Це є дуже шикарним здобуттям якраз отого діалогу, де, скажімо, департамент працює з громадськими організаціями. До речі, там нікому не дають відставку, ні хорошим, ні дуже хорошим, ні тим, хто їх не любить. Тобто кожен має право бути присутнім, якщо він офіційно зареєстрований, і може сказати своє слово. І плюс, і мінус. А це говорить про діалог, де ми маємо право. І я впевнений в тому, що ті, хто мене слухають, не можуть навіть слова сказати про те, що я щойно виразив. Часто деякі питання не доходять до вищого керівництва, тому що дійсно безпроблемно вирішуються ще на рівні відповідних департаментів. Микола Петрович, я вам дякую за цю розмову. Я вам дякую за візит у цю студію. Я вам дякую за те, що ви активно відстоюєте права та інтереси тих, хто разом з вами в 86-му році поїхав туди, де було найгарячіше, для того, щоб рятувати всіх і наступні покоління. Так, дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні про 38-мі роковини з дня однієї з найстрашніших техногенних та екологічних катастроф у світі. Про аварію на Чорнобильській атомній електростанції ми говорили із головою обласної ради громадських організацій «Союз Чорнобиль України» Вінниччини, співголовою консультативної ради Вінницької області, ліквідатором аварії на ЧАЕС Миколою Бойчуком. Це була програма «На часі». Я дякую, що ви нас дивилися. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках. Thank you.